Овочі, м'ясні консерви, ковбаси, крупи, макаронні вироби та солодощі. Такий вантаж відправляють з Чернігівщини в зону АТО правоохоронці. Раз на 10 днів комплектується фура з продуктами та речами для бійців зведеного загону МВС області з числа співробітників патрульної служби, грифону та спецпідрозділу Чернігів. Забезпечує наші працівники міліції на сході України продуктами, першими речами першої необхідності. Також всі працівники міліції, які несуть виконують свій службовий довг, забезпечені повністю обмундируванням, також бронежилетами 4-5 ступеню захисту, зброєю відповідною. На сьогодні з Чернігівщини вже направлено більше 30 тонн харчів, питної води і речей першої необхідності для бійців в зону АТО, повідомляють в обласній міліції.